14-й орендований динамівець в Чорноморці. Ним став ганський опорний півзахисник, який також може зіграти у центрі оборони, Мухамед Кадірі. Про це повідомили прес-служба моряків. Він виступатиме у складі одеситів до кінця сезону 21-22. До київського «Динамо» він перейшов у 2019 році і зіграв відтоді 15 матчів. Результативними діями не відзначився. До цього 25-річний Кадірі виступав за віденську «Аустрію» та тульський «Арсенал», у якому грав і минулого сезону також на правах оренди. У 2016 році півзахисник двічі викликався до табору збірної Гани, однак не провів за національну команду жодної хвилини на полі. Раніше ультра з Чорноморця висловили обурення через тісну співпрацю із принциповим суперником київським «Динамо» та пообіцяли зривати домашні матчі моряків. Нагадаю, у першому турі чорноморець розгромно поступився у Чернігові місцевій «Десні» 0-3. Наступний матч команда проведе проти «Дніпра-1» у суботу 31 липня. Гратимуть знову на виїзді, бо газон стадіону «Чорноморець» непридатний для футболу після концертів «Монатіка» та «Макса Коржа».